Карпати – його боль і смисл жизни. За них він кровно переживет, про них він думає, з мислями, як сохранити їх, Юрій Андрійович Думнич стає, йде у наступний день. Бо так жили його предки – мамка і нянько. Моє село – то було Нягово. Нягово було село, котре дістало Євангеліє було. Перше Євангеліє, яке було написано гусячим пером на пергаменті у Грушеві, в Грушевському монастирі, то після 863-4 року там був із нашого села монах, котрий його приніс. Село було характерно тим, що всі люди займалися садоводством. Коли прийшли чехи, то наше село славилося яблуками. Із нашого села десятками тонн вивозили яблука в Прагу, а потім от переправляли в Париж. Кожен газда мав сад, за ним ухажував. У нас було страшно багате село на яблука, сливи і оріхи. Із слив мати робила сушениці, до кожної сливки крала четвертинку оріха, клала в сушарку, висушувала то на поличках, а відтак продавала, були купці, приходили з Праги і на тому заробляли гроші. Але паралельно держались ми дві корови, держались ми два коні і були бики. А то треба було Юркові ходити пасти і кормити. Поки не поступимо в гімназію, але все одно вертаємося додому, треба було йти оп'ять за кормом. Село моє Нягово було красне тому, що воно було багате на продукцію. У нас за, пам'ятаю, чехословацького періоду не було курця в селі, ніхто не курив. І не було того, що тепер, що на кожному кроці чуєш мат, бо то був гріх. А в наш час закандилити або закляти когось, то був гріх. Бо люди всі були в неділю, йшли до церкви і слухали Слово Боже, і люди подчинялися. Тому була мораль висока. Тому люди і чистили один одного, бо воспитувалися на християнській моралі. Мамка в мене була дуже набожна і постійно і мене тягнула за руку. Я вже у 12 років ходив до церкви, вже апостола читав, коло Крилоса, який мені давали читати. Я церковно-слов'янський шрифт навчився ще в дітстві. Ну і пішком йшлися до Боронява на відпуст із процесів. За Републіки було так, що зібралися 40-50 чоловік, жінки в основному, пару мужчин. Брали ми хрест, один образ, і пішком йшли ми два дні. Пішком через Углю аж до Боронів. Йшли ми до Повчі, Марії Повчі, через Тису йшли ми пішком. Тепер то легко, бо є автобуси. Тоді автобуси не було. Але школу занедбати, не дай Боже, було. Тому що директор школи або вчитель сказав, що не навчився, не знає, то було ЧП. І то була ганьба. Як і з моральної сторони, так і з виховної. Мати була дуже добра хазяйка, кондитерша була. На три села була газдоню, коли були свадьби, великі праздники, то жінки приходили та просили робити тісто, торту. Мамка була на то великий спеціаліст. А в церкві була ведуча між жінками на процесії, коли треба було йти на відпуст. А отець у той час раз у місяць йшов на Ущорне і спускав бокори. Да, бокори – то є сплав ліса по Тересівці аж до Тиси, а з Тиси на Дунай аж до Подолова. Ну, то йшло
10 днів. Заробив якусь копійку за той час. Мамка була хазяйкою за той час. Ми роздавали двоє. Янко мав дуже спокійний характер, уживчивий з усіма людьми був. Не знався ні матюкати, ні лаятися не знав. Про одно не вчив, як треба газдувати. Це основне. Як треба робити, бо у школі робили, вчили одно, а вдома була школа друга, яку не можна забити і тепер. Тому не є такого дня, аби я не згадував мамку і батька, бо осталися лише положительні, позитивні моменти із нашого життя. У нас у сім'ї мамка була головна, а батько був дуже спокійний і він ніколи не возражав. Не возражав. Вони все радили, ніколи не ссорилися. Я не чув вдома, щоб була якась ссора. Деколи чую, там десь 10-й, 12-й дом у людей були всякі моменти, коли недовольні були друг другом. У нас такого не було. Тому що християнський дух, мораль була на першому місці. За мою пам'ять були кражі, крумплі вкрали, крумплі з поля, і то лише у нічний час. А так взагалі сади були повні яблок, черешні, груші, ніхто ніколи не трогав чуже, бо був гріх. Як то може пойти в чужий сад та брати? То не може було, тому що і в школі мораль була одна, і в церкві була, тому все було основним джерелом характера кожного дітвака, як і дівчата, так і хлопці. Ішли ми випасувати корову на поле, до річки, тут були багаті вербові такі поляни, де була файна паша. Ну, за то післяобідний час, після школи, там допізно були з коровами. Правда, ніхто слова не сказав. Лайка не було ніякої, бо не було за що. І то вчились ми за той час плести кошарки. Кошарки на яблука, кошарки ручні, кухонні кошарки. Нянько не навчив плести кошарки достатньо скоро. Плились ми на рибу, кошарки такі, на рибу, на річку ми клали їз, це називається не ліс, а їз, то кутообразний склад каменя, вода йшла основною струєю посередині, а в кінці там клалися їз, із пруття плетений такий кошар. І за ніч нападала рибка. Так, пару кілограм, не треба було з вулиці уходити. Така була, характер такий був, газдучки. І то було доступно кожному. Низька я йшов вночі, другий день йшов другий і так далі. Браття Русина спокон віков були все зайняті роботою. Нігде в історії нема агресивності ніякої. Русини не мають за собою войовничих нападів на других людей. Все були у всіх режимах, а їх було дуже много, починаючи з часів 863 року, коли перший раз русинів покрестили Кирилом Методієм, Подкарпатська Русь достала письменність і достала християнство. І на жаль, наші браття-українці нас прижимають, що ми безграмотні і так далі. А в той час, в 863 році, ще назви України не було. На 140 років раніше достались ми письменність і християнство, і після Великомуравської держави, тому що ми относилися до 800-х років до Великомуравської держави, розпад Австро-Венгерської монархії, ми попали під їх вплив. Русини приспособилися і до
части мадярського характеру агресії не відповідали агресію на агресію, але чесно, добросовісно робили на землі, виховували дітей. Колесо жизни Юрія Андрійовича Думнича, ізвісного доктора на Подкарпатській в Руси, котилося стрімкими берегами, що окружали село Нягово. Цей чоловік-оптиміст і доктор за покликом своєї душі. Він настоящий син своєї землі. Основи професії медика здобув на медицинському факультеті Ужгородського університету. Учився в ізвісних докторів того часу. Юрій Андрійович закінчив балетну школу і був членом танцювальної групи Закарпатського ансамбля пісню і танцю, пізніше Закарпатського народного хора та Ужгородського музикально-драматичного театру. З 1954 року він головний врач обласного туберкульозного диспансера. З 1970-го – кандидат медицинських наук. Я у Чехії поступив в університет, але перебився в Ужгород. Тому що мамка написала письмо, що нам скучно з няньком, а в Ужгороді відкривається університет, приїдемо, тому я переїхав в Ужгород. І добре мені зробив, бо я робив потім так із Феденцем, професором. Він мені дав основи, основ брюшної патології, хірургії. Будучи студентом з третього курсу, я ходив кожну суботу, неділю у обласну лікарню. Там проводили, доктор Біцков був основним ведучим хірургом. Я вначалі держав крючки лише на операційному, потім через рік вже дав мені і оперувати. Бив по пальцям, правда, коли не там робив, що треба. Але дякуючи йому, мені це пригодило в житті, бо така була ситуація, що нас направляли Комі СССР, Амур і Херсонська область, Івано-Франківська. Ну, а мене направили на стройки комунізму. І добре, бо я робив акушер-гінекологом, і хірургом, і зубним врачом. Так, да, зубним врачом я робив. Мене доктор Біцков, дюсі бачі, навчив екстракції робити. І тепер маю щипці, маю набор акушерства гінекології для остановки кровотечення в жінчин, маю шейкорозширителі, кюйтратаж робив. Дякуючи Бакшееву Николаю Сергійовичу. Так що я щасливий чоловік був в тому, що навчився основ самостоятельної роботи. І то треба би кожному молодому студенту, який кончає медицину, аби йшов на практику самостоятельно робити. Бо медицина дається іменно на селі, там, де треба робити самому. Бо не знаєш, береш учебник, читаєш увечері, якщо хочеш чесно робити. Так що така історія моя, я дуже благодарю Бога за те, що дотепер доробив і ще й тепер можу робити. Не злоупотребляю ніде нічим. Паленку не п'ю, ні коньяк, ні рум. Вина випиваю з жіною по неділям, стаканчик. За період Чехословацької Республіки я дістав початкову школу, середню школу. І дякуючи потім вже після війни, я можу вже порівнювати Херсонську область, де я пішов на стройки комунізму. Село Богдановка, у мене було три фельдшерсько-акушерські пункти. Івановка, Наталівка і Костогризовка я обслуговував. То небо і земля, то не той характер людей, не то воспитання. Люди добрі, але робота не така, то не той характер людей. Наприклад, я не бачив, щоб у нас на території Подкарпатської Русі колись палили поля, траву. А там кожен рік стернянку палили, траву палили. Та як так? Так тут, по-перше, палюється біологія землі. Трав'яний покров – то є гній. На зиму то остається, гниє, а потім знову починає виростати ще майбуйніше.
У нас на території Подкарпатської Русі ніде не було, тому що були коси у людей. Був скот і люди кормили траву, бур'яном, скот. Не те, тому не треба було палити. Наш край не може порівняти з Україною. Степи більше нічого. Добре, що ще Сталін приказав робити лісосмуг, насадив. То є боротьба проти вітрів. Але то капля в морі. Ні води, ні природи ніякої. То, що Бог сотворив на Карпатах, лише у Швейцарії таке, то в Татрах, та в Бескидах. Бо тут і тварин, животних маса, які можуть похвалитися лише такі великі держави, котрі мають велике господарство сільське і лісничество. У нас, починаючи від медведів, козуль і оленів, кінчаючи рисі, других тварин, котрі повно були, є і будуть у наших Карпатах. Шкода, що наші Карпати почали нищити. 60% лісів наших вже знищені тепер. То, що було посаджено за Чехословацькою республікою, а відтак за совєтський період, треба їм дати довжне, що совєтський період був закон. Скільки було вирізано за зиму, то треба було висадити. У мене був цимбора, друг Іван Іванович Горинянський, котрий мені показував, бо ходили ми по лісничествах, а впослідовище він мені допомагав відкривати лікарні в області. Я, будучи головним лікарем, дякуючи лише йому, він був великий патріот русинів. Свої чехословацькі доми лісничих давав для відкриття лікарень туберкульозних. Я відкривав 1500 ліжок, відкрив в області. Відкрив першу лікарню туберкульозу в Жоринаві на 70 ліжок, двохетажний лісничий дом чеський. У Рахові теж 70 ліжок, теж двохетажний дом. В Бергові свої гаражі віддав лісничий, 100 коек. Без його допомоги я був не мух відкрити, а у нас в області не було. В обласній больниці була лікарня на 20 ліжок туберкульозних, 10 ліжок жіночих, а 10 мужських. А то була капля у морі. А туберкульоз достатньо був широко, поражав дитячий вік. Туберкульоз мозку у дітей, туберкульозні менінгіти, туберкульоз легень серед дорослих, не було куди дівати. І ми за той період, совєтського періоду, на тих лікарнях ми зуміли купувати, встановити туберкульоз легкий. Тому начальство вже у 70-х годах почало сокращати ліжка. Юрій Андрійович Думнич – філософ життя. Він активний учасник русинського двигання. Маючи феноменальну пам'ять у свій поважний вік, займається научною роботою. З 1995 року – член Центральноєвропейського Хельсінського комітету Прага. Опублікував серію научних матеріалів про катастрофічну екологічну ситуацію на Підкарпатській Русі. З докладами на цю тему виступав на научних конференціях в Празі, Брно, Римі, Будапешті, Дебрецені, Кошице. Робити в сільському господарстві тепер вже нічого. Сільське господарство в нас знищено на процентів 80. Я порівнюю чехословацький період, коли у нас було 205 тисяч коров на території Подкарпатської Русі. Коней було около 2000 по області. Була продукція, яку експортували із Думена, з полонини Рахівського району. Завозили у Прагу сири, карпатський ментальний сир, 50 на 50 сантиметрів круги, такі по 10 кілограм, відвозили центнерами у Прагу. Де тепер сири роблять на території України такі? Нікде, а то все занедбано, то все сільське хозяйство. Доста жаль, що більше стала техніка перевалювати.
Ну і дякуючи Совєтському Союзу, що молоді люди за той період 40 років достали і образування безплатно. Це був великий плюс. Низьки Юрія Андрійовича Думнича інтересує людська душа. Як прожити жизнь, аби не стратити тоді духовні постулати наших предків, з котрими ми, русини, виростали і йшли у світ? Бо тот челядник, котрий одрікається від свого коріння, ніколи не буде мати моці сміло йти по жизни. Юрій Андрійович наголошує, що наші предки пережили многі режими, бо мали в серці віру, любов і мудрість не обозлятися на світ, а приймати його і любити таким, який він є. Та при тому всьому мати розум не стратити своє лице, свій національний і духовний характер.